На лінію 102 надійшло повідомлення від громадянина про те, що по вулиці Гагаріна на території приватного сектору лежать двоє підлітків. Коли прибув на місце патруль, так вони побачили дійсно, що лежать діти, вони без свідомості. Патрульні, звичайно, одразу викликали швидку і намагалися якось привести їх до тями. Майже непритомних хлопців швидкою доправили до Хмельницької міської дитячої лікарні. У них діагностували гостре алкогольне отруєння. Медики неохоче коментують подію, мовляв, лікарська таємниця. Однак не приховують, подібних випадків чимало. Доставляють в стані алкогольної інтоксикації. Всіх цих дітей госпіталізують тільки в реанімаційне відділення, так як в них існує порушення свідомості. Проводяться самі необхідні заходи інтенсивної терапії, від промивання шлунка до інфузійної терапії. Тим часом ми вирішили провести власний експеримент та з'ясувати, чи легко неповнолітньому придбати спиртне. У двох кіосках відмовилися продати пиво нашій колезі-стажерці, котрій лише днями виповнилось 18. Паспорта з собою немає, часто. А от у магазині без зайвих запитань вона купує пляшку шампанського. Тут зовсім не цікавляться віком дівчини. Давайте пий. Дякую. Тож факти говорять самі за себе, а медики констатують, школярі все частіше заглядають до чарки. Ледь не щотижня до дитячої лікарні обласного центру привозять захмелілих неповнолітніх. Найменшому пацієнту, в котрого діагностували алкогольне отруєння, лише 9 років. За останній рік кількість алкогольних отруєнь в дитячому віку зросло до великих цифр. Великі цифри – це що не неділя, то така дитина з алкогольним отруєнням поступає в реанімаційне відділення. Як правило, не буває отруєння одним. Як правило, там є змішування алкогольних засобів в будь-якій пропорції, навіть в такій, що навіть ніхто собі уявити не може, вплоть до застосування наркотичних препаратів. Тетяна Присикар, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.